Мені 13 років. Я навчаюся у школі у 8 класі, вже майже закінчила, залишився місяць. Я з міста Покровськ Донецької області. Кави їде погуляти і в Ілліному парці, наприклад, або біля школи в нас є майданчик там. Ну, зараз я навчаюся онлайн. Ну, я хочу вивчити до кінця англійський язик. Дуже хочу вивчити. Ну, я з першого класу, мені він дуже подобався, але зараз я розумію, що він мені все-таки потрібен. І я хочу ще зробити собі стрижку. В класі ми дуже хотіли стати врачем, ну, доктором. Потім в 6 класі дуже хотіла бути ветеринаром. У 7 класі мені взагалі поліція подобалася. Зараз я в роздумі. Ну, як сказати, мені було дуже весело. Там знаходиться половина моїх друзів. Там дуже цікаво. Але я з ними все одно спілкуюся через Viber, Instagram, по відеочату. Все одно. З класу майже половина залишилася вдома, в нашому рідному місті. Вони кажуть, не будуть виїжджати. Я також не дуже хотіла виїжджати. Було страшно, але все одно. Дома краще. У всіх добре, дома краще. Тільки домой хочу. Додому повернутися дуже хочеться. Ех.